Працюю лікаркою сімейної медицини Ярмолинецького районного центру первинної медико-санітарної допомоги Вікторія Лукашенко. Вона входить і до мобільної бригади, яка обстежує хворого зі симптомами коронавірусу та відбирає біологічні матеріали для дослідження. Вікторія Лукашенко розповідає, в Ярмолинецькому районі підозр на COVID-19 не було. Якщо нам поступає повідомлення від швидкої медичної допомоги або від іншого лікаря центру ПМСД, в якого є підозра на коронавірус, ми заповняємо повідомлення в лабораторний центр і виїжджаємо на виклик в костюмах індивідуального захисту. Коли лікарці запропонували увійти в мобільну бригаду, каже, не було бажання відмовитися. Професія лікаря передбачає певні ризики. Ми були до цього готові. Їхати до хворого з симптомами коронавірусу необхідно зі спеціально укомплектованою сумкою-укладкою та інфрачервоним термометром, розповідає Вікторія Лукашенко. В сумці-укладці, згідно наказу, в нас знаходяться халати, респіратори, гумові рукавички, окуляри для захисту і одноразові шапочки, костюми протиепідемічні, комбінезони. Біологічні матеріали мобільна бригада відвозить в обласний лабораторний центр. У нас є сумка-холодильник, у нас є аплікатор, він є стерильний. По приїзді ми його відкриваємо, набираємо мазок із носової порожнини або із глотки, поміщуємо його в стерильний контейнер із транспортним середовищем, кінчик відламуємо, герметично закриваємо і маркером вказуємо номер пацієнта та дату забору матеріалу. 40 років працює водієм, з яких 10 у лікарні Микола Хлівак. Він член Ярмолинецької мобільної бригади. Каже, автівка спеціально не оснащена, у ній є засоби дезінфекції. То, що обробляти в машині, в мене є в машині. А то остальне костюми, все ми тримаємо в лікарні. Коли виїжджаємо, ми забираємо машину. Лікар і я. У Ярмолинецькому районі створили дві мобільні бригади – одну при районній лікарні, іншу при центрі первинної медико-санітарної допомоги. Каже, директорка закладу Надія Крива додає, засобів захисту поки вистачає. В закладі на сьогодні більше 300 ізоляційних халатів, більше 250 костюмів біозахисту разом з комбінезонами, біля 4 тисяч масок, біля 2 тисяч рукавичок. Є і прості, є і такі подовжені, які потрібно для роботи саме з такими хворими. Також є і фартухи в достатній кількості, більше 100 штук, і бахіли, і шапочки, і захисні окуляри, і щитки. Голова Ярмолинецької районної державної адміністрації Василь Гуменюк каже, частину грошей на засоби захисту взяли з державного бюджету. З районного бюджету і спільно з підприємцями, спільно з аграріями нашого Ярмолинецького району було зібрано близько 600 тисяч гривень, які перейшли одразу на рахунки центральної лікарні і ПМСД для забезпечення усіх рукавичок, дезінфікуючих засобів, костюмів, ну і іншого. На Хмельниччині сформували 52 мобільні бригади, каже заступник директора Хмельницького обласного лабораторного центру Ярослав Главацький. Далі про складові алгоритми дій медиків бригади при виявленні підозр на COVID-19. Перше – це терміново виїхати на даний випадок захворювання чи підозри. Друге – провести відбір матеріалу, біологічного матеріалу для дослідження у вірусологічній лабораторії. Третє – провести скринінг температури в підозрюваного. І четверте, при потребі вони можуть також зробити експрес-тести. Анастасія Збродова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.